На даний час Королюк дану заставу сплатив, і на нього відповідно покладені судом певні обов'язки, які передбачені статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України з метою забезпечення даного запобіжного заходу. Досудове розслідування наразі ще триває. У справі проводиться низка призначених експертиз, які будуть завершені в найближчий термін. Стосовно того, цієї походження даної грошових коштів застави, то нами теж перевіряються зараз походження цих коштів. Будуть прийняті відповідне рішення після встановлення